Сьогодні ми в гостях у радника керівника Офісу президента України Михайла Подолька. Вітаю вас. Да, доброго дня. Пане Михайле, від початку повномасштабного вторгнення ви стали своєрідним голосом Банкової. Ваші меседжі характеризували загальну політику держави. Чи завжди вони співпадали з вашим особистим ставленням? Чи навпаки, все, що ви озвучували, це і була ваша приватна позиція? Цікаве питання. Ми не можемо дозволити собі під час війни особисті позиції. Ну, якщо ми займаємо ті чи інші посади, які асоціюються з державою як такою. Мені видається, що скоріше треба говорити, що в нас дуже консолідована сьогодні позиція держави і влади як такої. Практично ми маємо, якщо там не прибрати в сторону певні нюанси не ванвойсного характеру, то ми говоримо абсолютно зрозумілі, правильні речі, які і є суттю сьогоднішньої позиції держави. І щодо війни, і щодо наших партнерів, і щодо того, що таке Росія, і чому природа цієї війни виглядає саме так, як виглядає. І таким чином можемо говорити, що в нас вибудована вертикаль інформаційного типу, яка дозволяє донести низку ключових меседжів на різних рівнях, починаючи з президента України, ну і далі вже по вертикалі, для того, щоб це був дійсно державний one voice, ну один голос, який чітко фіксує наші позиції. І це дуже важливо, тому що в таких кризових ситуаціях не може бути якихось, ще раз підкреслюю, не може бути якихось особистих позицій. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, багато хто виходить і дає свою експертну оцінку, виходячи зі свого розуміння, не маючи доступу до певних видів інформації, зі свого розуміння часткової інформації і спотворює обще загальне розуміння того, про що він говорить. Але ми якось стараємося з цим працювати, тому що ми країна ж демократична, і ми дозволяємо, держава дозволяє людям вести дискусії на різних майданчиках. Тобто у вас немає розсинхрону між «я думаю» і «так треба сказати»? Ні, мені взагалі повезло. І це фантастична ситуація. Якщо абстрагуємось від війни, мені дуже повезло, що в нас не треба маскувати своє розуміння того, що відбувається, під потреби держави як такої. Сьогодні все це синхронізовано. І мені дуже повезло, що президент так само орієнтується на правильну фіналізацію війни, на правильне розуміння природи війни, на правильні механізми закінчення цієї війни. І тому ми говоримо абсолютно щиро. І це, до речі, додатково дозволяє донести правильні меседжі і до партнерів, перш за все, тому що вони бачать природність того, про що ми говоримо, що це абсолютно обґрунтовано, це не є якоюсь там піар-програмою, чи не є якоюсь там репутаційною складовою. Нам це не потрібно, тому що ми говоримо правильні речі. Я ще раз хочу підкреслити, це дуже важливо. Коли ти говориш правильні речі в той час, коли потрібно їх говорити, це дає найбільшу масштабізацію того, про що ти говориш. Це дуже важливо. І це збільшує довірчість у відносинах і на внутрішньому ринку, і на зовнішньому ринку. Зараз українська влада випромінює впевненість у перемозі. Але чи так було на початку вторгнення? Чи багато було песимістичних прогнозів? Ви прекрасно розумієте, що відбувалось на початку вторгнення. Країна була шокована. І не тільки Україна, а інші країни були шоковані. І десь перший тиждень, давайте відверто говорити, в перший-другий тиждень, крім доброї частки українців, інші практично не вірили в те, що Україна не просто встоїть, а почне ефективно контрнаступати через певний час. Це ж було не так. Всі очікували падіння України. Всі, я маю на увазі, потенційні партнери. Так, вони співчували нам, вони казали, що так не можна, це дуже погано, що робить Росія, але все ж таки внутрішньо вони думали, добре, не три дня, ну тиждень, ну два, і України як такої не буде, буде якась інша Україна. Ну ми розуміємо, да, яка це буде, кримінальний анклав під назвою ДНР, який розповсюджується на всю країну. Ну чи, як ми пізніше зрозуміли, це буде скоріше спочатку Буча, а потім ДНР. Це сьогодні. Сьогодні, після 10,5 місяців війни, дуже багато людей, які говорять публічно, що вони з першого дня не сумнівались в тому, що Україна не встоїть тільки, а ще й буде перемагати. Але ж в цих стінах теж сумнівалися. Тому, в цих стінах? Так, тому стінах, що перший тиждень був абсолютно непрогнозованим. Дали впевненість людям, що ми зможемо. Чесно кажучи, трошки інакше на все це дивився.
з 7:30 ранку 24 лютого, тому що я прийшов до кабінету президента, там, де відбувалося засідання Ради РНБО, і побачив абсолютно впевнену людину, яка розуміє, що ми будемо робити далі. І, чесно кажучи, мені видається, що з цієї саме будівлі якраз таки ми дуже чітко заявили, що будемо на місці, будемо працювати, розуміємо всі ризики, які є в рамках цієї війни, розуміємо, що буде тяжко, особливо в перші дні. Але між тим ніхто нікуди ніяк не поїде, і модерація буде на тому рівні, на якому потрібно, щоб держава встояла. І мені видається, що це було і інформаційно видно, і операційно видно. Інформаційно це було видно, тому я і питаю. Тому що потім, коли вже почали розкривати карти, як було на початку, і що взагалі Київ міг лишитися лівого берега, вже якось стало не по собі. Багато хто не виїздив, тому що були впевнені в тому, що Київ не візьмуть. А Київ і не взяли. Не взяли. І не візьмуть. І віддадуть все, що забрали сьогодні. Тому що ця війна сьогодні перейшла через точку, за яку вже не можна домовлятись. От ми вийшли на точку неповернення. І ми або заберемо все і таким чином забезпечимо безпеку в цілому, або ми програємо не сьогодні, так завтра чи післязавтра. Ми не можемо зайти в концепцію 2014 року і сказати, що може бути якесь тимчасове перемир'я, яке нам дозволить там щось робити. Я скажу так, що в перші години вторгнення було чітке розуміння, що ми витримаємо все. І чому звідси ніхто не поїхав нікуди. Що ми не просто витримаємо, що ми зможемо зробити так, щоб після того, як ми витримаємо першу навалу, да, щоб можна було організувати ефективний контрнаступ. Я маю на увазі не конкретну спецоперацію, а контрнаступ по всіх напрямках. І дипломатичному, на зовнішніх ринках, і внутрішньо. Перебудувати економіку зможемо. Знайти відповіді на питання, а що ж ми будемо робити з соціальними, наприклад, виплатами. Що ми будемо робити з великою кількістю тимчасово переміщених осіб. Ну, це ж зрозуміло. Ви подивіться, який обсяг вторгнення на сході і півдні України. Але все ж це ми вибудували, правильно вибудували. Економіка не впала повністю. Люди отримують виплати. Люди хочуть повертатись в країну. Армія ефективна. Щиро хочу сказати, що коли ти в перші дні виходиш на публіку і говориш про те, як буде розвиватись війна, ти точно свідомий, що ми виграємо. Тому що ти публічно про це говориш. І ти публічно фіксуєш себе в якості людини, яка може викликати певні негативні емоції у окупантської армії. Правильно? І президент так само в перші дні прийняв всі необхідні рішення, зайняв правильну позицію і таким чином відмобілізував, от щоб сьогодні, після 10,5 місяців війни не говорили, відмобілізував суспільство, яке було готове вести себе так, як воно веде. І таким чином перемогти Україну, це десь через 12 годин після початку вторгнення. Вони ж, до речі, коли ми сьогодні бачимо опубліковані плани, що вони хотіли в Київ зайти до 14:55, так ось от в перші 12 годин було зрозуміло, що нікуди вони не зайдуть. Так, тимчасово. Так, вони будуть нас вбивати, так, вони будуть руйнувати, ми це все розуміли. Але нікуди вони не зайдуть, програють Україні у підсумку. І у підсумку в такому вигляді Російська Федерація існувати більше не буде і повернеться до свого статусу, який мала на початку 90-х років. Мало забезпечена, нікому не потрібна, технологічно відстала країна з великою кількістю нафти і газу, який буде продавати по демпінговим цінам. За вашими словами, Росія вторглася в Україну, тому що хотіла домінувати в регіоні і хотіла поставити нас на коліна. Але чи є у вас пояснення, чому це сталося саме у лютому 2022-го? Ми пам'ятаємо 21-й рік, весна, їхні війська так само паслися біля наших кордонів. Чому тоді не пішли в наступ? Це питання психології Путіна. Йому треба було самого себе переконати в тому, що він цар, який має право вбивати масово людей. Він в 2000, ви ж, я нагадаю, хронологію, літом 2021-го зустрічався на рівні
президентів Сполучених Штатів і Росії, де він ультимативно сказав, що хоче отримати те-то і те-то, ну, з точки зору, як вони кажуть, російської безпеки, а на самій справі домінування у військовому сенсі, у регіональному. Путін певний час психологічно готував себе до того, що він зайде в країну і зможе там масово нищити людей, і після цього не буде ніякої відповідальності. Йому треба було просто повірити в це. І він в це повірив після багатьох там зустріч, після багатьох, ви пам'ятаєте, які були публікації напередодні війни, що Україна не встоє, що Україна – це слабка держава. Росія витрачала на це, до речі, багато коштів, як і зараз витрачає багато коштів на те, щоб спотворити оцю, сьогодні дві нові інформаційні програми. Перше – це обов'язково примусити Україну сісти за стіл переговорів, щоб мирно врегулювати питання. Це дуже класно звучить. Тобто ви зайшли до нас додому, повбивали людей, а тепер ми хочемо з вами мирно врегулювати наш конфлікт. А друга складова – це бійтесь, тому що ми в січні чи в лютому знову масово будемо йти на Україну. І мені ще подобається в цьому контексті слова Лаврова. Каже, ви маєте прийняти по-добру, по-здорову наші пропозиції по демілітаризації, денацифікації. Ми просто не розуміємо, вони проводять в себе ж демілітаризацію, це ж очевидно. Але між тим, а інакше російська армія буде вам щось доводити, як начебто сьогодні не російська армія вкриває трупами територію України. Але між тим, і Путіну треба було психологічно підготуватись в тому, що він буде геніальним полководцем. Царем, якого ніхто не буде там упрікати в тому, що він зайшов вбивати масово людей. Все. І коли він повірив в це, коли він побачив дуже боязливу політику Європейського Союзу, скажімо так, нейтрально рівнодушну позицію Сполучених Штатів, зі слів Медведчука він подумав, що тут 90% буде з квітами зустрічати іржаву армаду російської армії. Він сказав, а ну все, да, пішли, все нормально, ніяких проблем у нас не буде. От так було прийнято рішення. 20 років доводили що своїм громадянам? Дивіться, ми вам не даємо там нормально грошей, щоб ви могли жити кайфово, але ми вам говоримо про велич, ми можемо будь-кого поставити на коліна. Ну там зараз зайдемо в Україну, ви побачите 40 мільйонів людей, вони будуть віжжать від страха. А сьогодні вони розуміють, що віжжать від страха буде політична еліта Російської Федерації. Вона це вже робить. Просто вони ще не до кінця розуміють, який фатальний фінал буде особисто для кожного з них. Ви подивіться на зміну риторики, наприклад, Кадирова. Подивіться на зміну риторики, ну, крім Медведєва. Там є такий суб'єкт, дуже дивний, але між тим, будь-кого сьогодні, ну, крім фріків, да? Відвертих фріків, подивіться, вони дуже обережно коментують, тому що розуміють, що це трошки інша країна, трошки інше ССО, трошки інший ГУР. А хлопці наші військові сказали, дивіться, ми ж все закінчимо правильно. Ми за все, що ви тут робите, доберемось не просто до там керівників батальйонно-тактичних груп, а конкретно до суб'єктів, які постійно нас ображали, є авторами війни і сьогодні продовжують віддавати накази вбивати наших дітей. Удари по аеродромах стратегічної авіації далеко від кордону з Україною – це теж захист нашої критичної інфраструктури? Чи це такий собі сигнал, що ми вас теж дістанемо? Я тут хочу зафіксувати офіційні позиції. Так. Ми в рамках міжнародного права знищуємо все на території України, в тому числі на окупованій території. Жодних сумнівів ні в кого, наших партнерів сьогодні теж, немає, що ми маємо право знищувати у Криму, на Донбасі, все. Будь-що, що стосується Російської Федерації. Все, що відбувається, це друга складова, на території Російської Федерації, це наслідок, прямий наслідок війни, це внутрішні саботажі, внутрішня втрата керованості процесами, внутрішній розвал технологічних галузей, тому що вони під санкціями знаходяться, вони не можуть брати ремонтні складові і не мають консультацій. І це буде наростати, в тому числі буде наростати партизанський і диверсійний рух там. Причому це буде рух внутрішній, тому що дуже багато є конфліктів на території Росії, там багато етнічних спільнот, які постійно мали обмеження суттєві. Я маю на увазі і Башкирію, і
Чечню і Ічкерію, треба говорити, і Дагестан, і Інгушетію, і Північну Осетію, все, і навіть Бурятію. Вони всі будуть мати певні претензії, і це поступово наростає. Чому? Тому що, знову ж таки, оці всі поразки на полі бою і взагалі вигляд Росії після наступу і нападу на Україну десакралізували і Путіна, і його оточення, і сучасну російську цю вертикаль управління як такою. Цар голий. Конкретно. І це поступово розуміють найбільш неадекватна спільнота, якою є Російська Федерація. І вони починають претендувати на частку неконтрольованого процесу. Тобто щось помародерити. Вони не можуть всі приїхати в Україну, тут вбивають, але вони хочуть мародерити. Це ж сутність руського міра. Мародерство і вбивство. І вони починають розуміти, що вертикаль силова не працює в Російській Федерації, і тому швидко наростає криміналізація соціальних відносин. Наприклад, Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації дає офіційну статистику. На 600%, підкреслюю, на 600% збільшилась кількість кримінальних правопорушень в прикордонних з Україною областях. А на самій справі набагато більше і по всій території Росії. І таким чином оця кількість саботажу буде наростати. Все буде підриватись, все буде грабуватись, мародерити. І ми з вами десь так через місяців 3-4 будемо обговорювати кримінальну ситуацію такого апокаліптичного складу в Російській Федерації. Це буде чудесний час. Я нарешті зможу коментувати більш цікаві речі щодо Російської Федерації. У 2004 році вас депортували з Білорусі з політичних мотивів. Що ви можете сказати про спецслужби цієї країни і про Лукашенка, зокрема? Я особисто можу сказати. Лукашенко – це класичний авторитарій. Класичний. Який царствує. Барствує, я не знаю, як це назвати. Він абсолютно не сприймає інші думки. Взагалі. Він не може апелювати. Він не може вести дискусію. Він може прокламувати, може декламувати своє бачення чогось. Тобто це людина, яка абсолютно не на своєму місці, не в свій час. При ньому Білорусь деградувала дуже суттєво. А спеціальні служби, які називаються в Білорусі Комітет государственної безпеки, вони залишились в такому провінційному статусі КГБ Радянського Союзу. Вони живуть в 70-х роках. І еліта така в них. Вони живуть концепціями застойного брежнівського времени. Щоб було зрозуміло, що таке Білорусь. Це держава, яка абсолютно залежна від зовнішнього чинника під назвою Російська Федерація. З економічної точки зору, з точки зору ринків збуту, з точки зору кредиту, з точки зору фінансової системи і так далі. З точки зору сировини будь-якої. Це не конкурентна держава і не сучасна держава. Ця держава не має жодної перспективи в такому вигляді, в якому існує, і з таким президентом. Цей президент, Білорусь була достатньо ефективною країною на початку 90-х, до середини 90-х, поки не прийшов в 94-му році Лукашенко до влади. І все, і потім застой, класичний. От як тільки Україна виграє війну, Росія концентрується на внутрішніх бунтах, Білорусь дуже швидко стає на шлях інтеграції у Європу і стає європейською країною. Білорусь не буде ніколи російською. Ви людина з медіа-середовища, особливого дипломатичного досвіду не мали, однак в березні вам довелося бути в складі переговорної групи. Чи одразу ви зрозуміли, як треба говорити з ворогом, чи були якісь певні моменти розгубленості? В нас розгубленості? Ні, саме в вас, у Михайла Подоляка. Це ж не питання. По-перше, досвід дуже великий, в тому числі ведення специфічних переговорів, не тільки політичних, і з більш складними, скажімо так, опонентами, набагато більш складними. Це не те, що немає розгубленості, навпаки, коли тебе атакують як країну, і ти приїжджаєш на переговорний процес, і ти розумієш, про що буде йти мова, що це приїхали, скажімо так, пластмасові фігуранти для того, щоб передати ультиматум, не більше того, зачитати його просто. Це суфлери, да? Підставки для тексту. Так з суфлером важко говорити.
Нам треба було не говорити суфлером, нам треба було показати, що таке Україна. Тобто модель поведінки, формат поведінки в рамках переговорного процесу, домінування, навіть попри ту складну ситуацію, воно дозволило все трошки змінити, зламати план, з яким Росія приїхала. Так само, як Збройні Сили ламали план по наступу, знищуючи десь з певного часу, ефективно знищуючи, особливо на чи в Чернігівській, Сумській, Житомирській областях, тому що там ліси, ефективно знищують. Так само і в рамках переговорного процесу все пішло не за планом. От вони приїхали, думаючи, що зачитають капітуляційний ультиматум, і тут буде традиційна українська делегація, яка буде це сприймати серйозно. Не повезло. Приїхали люди, які сприймали серйозно тільки те, що прописано в мандаті президентом Зеленським. А там було прописано ніяких ультиматумів, просто ведіть розмову для того, щоб зрозуміти психологічний стан цих людей. Ми зрозуміли, що ці люди неадекватні. Я зараз не про психічну складову, а саме щодо інформаційної складової. Вони щиро вірили, що тут 5000 нацистів, яких треба знищити, і всі інші впадуть. Вони щиро вірили, що скрізь, де йдуть бойові дії, Азов воює. Ну, просто Азов. А крім Азова воює там Торнадо, Айдар, ну, все, що було в 15-му, в 14-му році, вони все це передавали. Вони щиро вірили, що тут ображають російськомовних. Просто люди дійсно живуть в іншій реальності. І все. Ми це побачили, ми поговорили, і ми достатньо швидко зрозуміли. Якби ми з вами про це говорили, наприклад, після першого туру переговорного процесу, то я був би набагато більш обережніший в словах. Не тому, що ми вже не зрозуміли, з ким маємо справу, а тому, що ми ще не перебудували відносини України з глобальним світом. Тому сьогодні ми можемо речі називати своїми іменами і не боятись, тому що риторика змінилась у всіх. Всі все зрозуміли. І щодо переговорного процесу, в тому числі першого, другого, третього туру, і навіть Стамбульського туру. І щодо того, яка природа цієї війни, і щодо того, що Росія на самій справі робить в Україні. Дивіться, яке місто сьогодні найбільше зазнає, потерпає від атаки? Харків. Це ж найбільше російськомовне місто. Ну це нонсенс. Ви говорите про захист російської мови і нищите місто, яке було там на 92 чи на 93% російськомовне. Безумовно, Харків вже більше ніколи не подивиться в сторону Росії. Та й взагалі, навіщо нам дивитись в сторону аутсайдера? От треба зробити, довести гру так, щоб всі дивились Росія. Та ні, ну це ж Еритрея. Тільки на частково на європейському континенті. Треба, щоб так сприймали Росію. І це в тому числі ще одна місія. І сьогодні порядок денний змінений. Сьогодні риторика наших партнерів не така, як була в перші місяці війни. Вони чітко говорять, Росія є військовим злочинцем, корпоративно. Росія буде відповідати за злочини. Війна не закінчиться, як в 2014 році, тимчасовим перемир'ям чи новою лінією розмежування. Цього всього не буде. Буде інший фінал війни, і Росія займе місце на скам'ї підсудних. Це дуже важлива зміна риторики. І це все поступово змінювалося. І тому сьогодні ми можемо спокійно говорити, хто такий Путін. Не треба вибирати дипломатичних формулювань. Треба речі, і це знову ж таки зробив президент України, який в глобальну політику цей тренд запустив. Ви маєте говорити, коли такі кризи, глобальні кризи, коли війна, не якісь там обтікаємо формулювання, а маєте речі називати своїми іменами. Якщо ви не хочете брати відповідальність, так і кажіть. І якщо ви сьогодні говорите нам про мирне врегулювання, то тільки не так говоріть. Ви говоріть, підпишіть капітуляцію. Не говоріть про мирне врегулювання, тому що немає ніякого мирного врегулювання. Ми не будемо розраховуватись життям своїх людей, чи своїми територіями, чи зруйнованою економікою, тому що вам страшно. Нам не страшно. Ну, страшно, бо вони атакують. Але ми будемо воювати, поки ми не закінчимо правильну війну. І тут немає мирного врегулювання, поки танки стоять на нашій території. І все. І тому сьогодні ситуація виглядає набагато більш привабливо для України. Ми є фундаментальним суб'єктом міжнародного права, глобальної політики, і ми формуємо порядок денний. Це унікальний шанс, які ми сьогодні використовуємо для того, щоб таки створити українську державу. Тому що одна справа теоретично про щось говорити, а інша справа – заплатити величезну ціну за право бути суверенною, свободною
демократичної держави, що сьогодні Україна і робить. Офіційно ви радник керівника Офісу Президента. А по факту, як відбувається ваше спілкування із Зеленським? Ви комунікуєте через Єрмака чи безпосередньо з Президентом? Я комунікую безпосередньо з Президентом, безумовно. Президент є ключовий стратег, в тому числі щодо інформаційного бачення. І немає сенсу щось комунікувати, якщо це не буде узгоджено з баченням президента. Ще раз підкреслюю, він є хедлайнером всіх процесів, в тому числі інформаційних. Тому що він сьогодні є особою, яка якраз і тягне на собі все, що стосується позиціювання України і на зовнішньому, і на внутрішньому ринку. Я маю на увазі держави на внутрішньому, а на зовнішньому – країни. І тому, безумовно, треба постійно координувати багато разів на день з президентом все, що стосується. Ми не можемо говорити щось, от я захотів і щось тут говорю. Ні, це має бути скоординовано і синхронізовано з президентською позицією. Тому що це є державність, це є державна вертикаль інформаційна. І так сталося, що президент вкрай ефективний з точки зору позиціювання України на різних рівнях. І, безумовно, треба з ним координуватися. Тому безпосередньо спілкуємось, обговорюємо тези в тому числі. Бо це важливо. Ти не можеш вийти і сказати те, що не говорить президент. Моя функція дуже проста. Синхронізація One Voice серед державних інституцій з одного боку, а з іншого боку додаткове розтлумачення ключових тез, які генерує президент, публічно генерує. Бо треба пояснювати, треба повторювати, треба масштабувати все, що він проговорює з точки зору інтересів держави України. І як фінал війни, і як наші перспективи. Це двосторонній процес? Тобто ви спочатку радите президенту, які тези йому використовувати, а потім ті тези, які він озвучив, ви доносите вже до естеблішменту? Це не так виглядає. Да, це виглядає президент інтуїтивно розуміє багато процесів. І це виглядає, скоріше, як діалог. Проговорюється. Він ініціює якісь там тези, які треба просто проговорити між собою для того, щоб синхронізувати саме цю публічну складову. Трошки інакше. Президент Зеленський, він іншого рівня політик. Тобто він вміє розмовляти. Я можу собі це дозволити, тому що багатьох особисто знаю. Дуже складно політикам вміти вести діалог внутрішній. Я маю на увазі не публічний, коли тобі щось написали. Ні, президент в матеріалі глибоко. І він з тобою веде діалог, щоб не просто там щось прописали і потім ми говоримо. Ні, ми проговорюємо, щоб це було розуміння глибоке. Про що, як і чому ми маємо говорити. Тому, скоріше, це діалогові форми, а не ти щось радиш, він щось говорить і так далі. Ні, це обговорили. Так, ми синхронізували це бачення, куди, як і навіщо ми йдемо, чи що і як ми коментуємо, після цього вже ми масштабуємо. Тобто він задає вектори, задає параметри, а потім вже треба це масштабувати. Ще раз підкреслюю, тому що навіть коли ти з партнерами на зовнішніх ринках працюєш, то треба постійно, не всі до кінця це розуміють, треба постійно повторювати одні ж і ті тези. Чому ми постійно говоримо про зброю? Це ж не тому, що нас зациклило, да? Це ж зрозуміло. Ні, ми це говоримо, тому що це дуже важливо, тому що люди поступово втрачають. От якщо один раз сказав, якщо ти не будеш далі повторювати постійно, то через певний час інформаційний порядок денний цих людей буде зайнятий іншими темами. І ти будеш десь там в аутсайдах знаходитись, це нам не потрібно. Тому треба постійно повторювати, масштабувати. Президент одноосібно це не може робити. Нам треба, щоб весь державний апарат, ті, хто уповноважені, постійно про це говорили. Візит Зеленського до Сполучених Штатів. Чи були побоювання щодо його безпеки? Я не думаю, що ми під час війни маємо обговорювати елементи безпеки першої особи держави. На мій погляд, вона ефективно забезпечується. Тобто дуже і дуже нормально працюють і СБ, його особисто, да, і всі інші спецслужби наші, в тому числі контррозвідка. Все продумується, і коли він їде на передній край, і коли він їде в інші міста України, і в даному випадку, коли він летів в Сполучені Штати. Я думаю, що тут побоювання завжди є, тому що це війна, але все контролюється. Володимир Зеленський не говорить, чи піде він на другий термін, однак каже, що точно буде президентом до перемоги.
Ви мали з ним про це розмову? І як політтехнолог, що ви йому радите? Тому що, можливо, не варто уходити, коли ти на піку, адже саме після перемоги його кандидатуру однозначно всі підтримують. Чесно кажучи, ми ці питання не обговорюємо, тому що війна. Я щиро про це говорю. Але я відношусь до категорії набагато більш радикальних людей, ніж, скажімо, в цій будівлі багато хто. Я вважаю, що виходячи з аналізу психотипу президента, ми маємо ефективно довести до кінця війну, ну, тобто маємо її виграти обов'язково, бути абсолютно свідомими, що ці позиції, які є публічно заявленими, як має бути фіналізована війна, маємо довести до кінця. І для цього його психотип якраз ідеально підходить. Це перша складова. І друга складова, на мій погляд, що зважаючи на Україну як країну, яка любить дуже дискутувати внутрішньо після перемоги, хто головний переможець, да, мені видається, що він точно має йти на другий термін, але це ми не обговорюємо. І ще раз підкреслюю з ним. Я вважаю так особисто, що він має допрацювати складову, перехідний період буде, треба добудувати елементи держави. І він, як людина, яка внутрішньо знаходиться і у війні, і розуміє вихід із війни, і розуміє наступні там рік, два, три після війни, він має це відпрацювати. Хоче він цього чи не хоче, на мій погляд, він має це відпрацювати. Після того, зрозуміло, перехідний період закінчується, вже є інший тип держави. Ну, я думаю, що багато які елементи, які були до війни, вони зникнуть. Ну, я не кажу про дискусії, оці величезні дискусії, бо у нас всі експерти і всі все знають, як треба робити. Це точно не зникне нікуди. Але між тим, я особисто вважаю, що він має так дойти, да, до фіналу своєї політичної кар'єри. Але ми це не обговорюємо. Це сьогодні не актуально. Це взагалі трошки спекулятивно. Я не те, що ми зараз це проговоримо. Я кажу, що це взагалі спекулятивно. Мені видається, що дехто, багато хто навіть, політичному середовищі України трошки передчасно починає свою політичну поведінку актуалізувати. Мені видається, що дуже тяжка ситуація. Ну, з точки зору кількість людей, які загинули, руйнування, які нам завдає Росія, хід війни, особливо на Бахмутському напрямку, перемовини з нашими партнерами. Мені видається, що сьогодні думати про те, як ви будете парламентські перегони вести, як ви будете готуватись до президентських перегонів, коли це буде, які ви позиції займете, які у вас рейтинги, це не на часі. Ну, просто об'єктивно не на часі. І мені видається, що це очевидні речі. Я про це публічно постійно кажу. Давайте трошки зачекаємо. От будемо виходити на фінал війни, всі вдягнете собі геройські медалі, суперменські медалі, і будете казати, що ви герої, і вести політичну кампанію, коли ми будемо розуміти, що вже не будемо платити життями людей за ваше право говорити, що ви супермени. Це супер буде. Конкуренція, політичні проекти, технологічні проекти і так далі. Але сьогодні на фоні чого ви хочете говорити? Чи ви хочете селфі робити, як ви допомагаєте людям, які втрачають своїх близьких, і на цьому робити якийсь піар? Ну це ж нонсенс. І взагалі нонсенс сьогодні про політику говорити. Виграємо, буде фантастична політика. Фантастичні партії, технологічні проекти, суперлідери, напевно. Але це треба виграти. Питання про другий термін Зеленського ставлять не тільки кандидати, а й виборці. Тому я і питаю вас про це. Виборці ставлять одне питання. Я його артикулюю. Вони ставлять питання, чи є в нас лідер? І відповідають на нього, в нас є лідер. Ну, який абсолютно чітко зафіксував, хто він і що він, як людина перш за все. Яка може тримати, ну, дуже сильні і потужні удари. Долі. І це головне. Для виборця це головне. Він розуміє, що він може очікувати від держави стійкості, незламності. Як би це не звучало пафосно, але виборець сьогодні підсвідомо. Так, він читає наші фантастичні соціальні мережі, він читає усі ці політичні експертизи, але підсвідомо 95% виборців, потенційних виборців, розуміють, що в нас є потужний хребет у держави саме у військовий час. І зламати його неможливо. І це дає віру. Головне, в такі тяжкі часи має бути віра, не якась абстрактна,
а віра в те, що буде завжди людина, яка візьме на себе відповідальність, яка буде стояти до кінця, яка буде з тобою розмовляти, яка не відвернеться і не поставить тебе перед собою, щоб ти платив велику ціну, а він потім прийде і скаже, ми тут теж були. До речі, багато політиків так і зробить. Потім можемо зафіксувати це після перемоги. Як вони себе вели в перші дні, в середині війни, і як вони себе вели після війни. Це ж дуже цікаво буде. Але між тим, сьогодні все рівно. Немає різниці, хто що й говорить. Є підсвідома і очевидна річ у людей, у виборців, у всіх тотально, що в них є лідер, і в них є дуже потужна держава. Вона робить помилки, вона має проблеми, корупція нікуди не зникла, конфлікти нікуди не зникли, кадрові помилки нікуди не зникли. Але держава є потужна, яка буде до кінця тримати удар. І люди в це вірять. І це ключове, що дозволить нам виграти цю війну. Суспільство і держава сьогодні демонструють, що вони точно все зроблять для того, щоб Україна як держава була непереможною. Про соцмережі. Андрій Єрмак обрав собі дещо нетиповий спосіб комунікації. В його дописах превалюють емоджі-ребуси. Хто йому підказав цю тактику? Його оточення, певно. Чи він сам вибрав таку тактику? Ну, кожен... Ви завжди розгадуєте їх? Ще раз? Завжди розгадуєте, завжди розумієте, про що йдеться? Ну так. Він же безпосередньо є керівником моїм. Ну і безумовно, я розумію, про що і як він говорить. До речі, це достатньо ефективний інструмент. Саме для Андрія Борисовича. Він таким чином, ну, якби спілкується, оригінально спілкується з суспільством і займає окремо від президента, наприклад, займає певну інформаційну нішу. Це дуже важливо. Знову ж таки, це зменшує пустоти, як я називаю. Коли ти вибираєш правильний інструмент спілкування, от це ж одна з ключових проблем сучасного інформаційного суспільства. Дуже багато місця для інформації. Дуже багато майданчиків для інформації. І якщо ти займеш щось одне, то на всіх інших буде домінувати не твоє. Ти там не будеш присутній, і ти не зможеш там доносити свою точку зору. За рахунок різних інструментів можна збільшити обсяг домінування як такого. Ну, тобто, мати впливи. І це дуже важливо. І мені видається, що це креативні підходи сьогодні, коли багато, ще раз підкреслю, інформаційних потоків, багато інформаційних майданчиків, ну, дуже важливо. І таким чином пан Єрмак збільшив можливість впливу важливих тез, які треба донести до іншої частини спільноти, ніж те, що робить, наприклад, президент, чи те, що роблю я, і таке інше, чи те, що роблять міністри профільні, наприклад, Кулєва, чи Резніков і так далі. Тобто це збільшує кількість платформених рішень. І таким чином більше людей розуміють позицію держави. Це ж круто. Ви заявляли раніше, що будете вже в травні 23-го року вмикатися з набережної Ялти, вести ефір. Яка, по-вашому, буде послідовність воз'єднання України? Крим буде фінальним акордом, чи заключною фазою війни все ж таки буде звільнення Донбасу? Не готовий сказати, які буде фіналізація, тому що тут сценарні плани можуть бути різні. І, на мій погляд, взагалі було бажано, щоб все, що стосується звільнення військовим чином, коментували більше ЗСУ, як ЗСУ, ну, мається в нас Генеральний штаб, чи принаймні Верховний Головнокомандувач. Але між тим, можемо політично подивитись, як воно може розвертатися. Дивіться, якщо ми звільняємо території Луганської області, чи Запорізької, Луганської, Донецької, то після цього Крим переходить під тотальний вогневий контроль України. Я не зовсім розумію, що будуть робити там росіяни. Їх просто не буде. Вони ж будуть розуміти, що треба втікати. Це ж, знову ж таки, коли ми говоримо про Росію, Росія – це стая. Стая атакує великою кількістю. Якщо ти один, ти можеш програти. А ми ж не одні. І стая дуже швидко розуміє, що прийшов мисливець, який дуже ефектно може прорядити цю стаю. І вони будуть от дуже і дуже швидко втікати з Криму. І все. Я взагалі вважаю, що це не питання, в травні будемо на набережні Ялти. Я взагалі хочу бути на набережні Ялти, я там точно буду. Бо це для мене вже не питання. Питання часу. Це може бути травень, може бути
квітень, може бути червень. Це немає різниці. Я просто там точно буду, тому що це, знову ж таки, логіка процесу як такого. Життя йде в рамках логічних коридорів. Ти не можеш зупинити, навіть якщо ти хочеш, попри все. В 14-му році теж можна було зупинити. Треба було просто трошки більш волі мати. Але не будемо говорити про минуле, тому що минуле, коли ти починаєш говорити про минуле, то ти починаєш себе заводити в глухий кут. Треба жити сьогодні і завтра. От маємо все зробити сьогодні, щоб завтра. Для мене є ключовий параметр цієї війни. Чому ми маємо, і для президента також, дуже важливий параметр, чому маємо дійти до кінця? Правильно. Тому що ми маємо вирішити, ми, а не наші діти. Ну, не треба, щоб наші діти через там 3 роки, 5 років, які сьогодні сидять в бомбосховищах, щоб вони потім ще заплатили одну ціну. Щоб вони потім вмирали за право держави існувати. Тому ми сьогодні маємо підписати такий умовний контракт, і підписали всі. Або ми сьогодні доходимо, і тоді наші діти дійсно живуть в крутій країні. Або ми тоді маємо шукати собі інше місце життя, тому що України не буде. І це важливо. І тому ми точно дійдемо до кінця. І точно будемо на набережній Ялті. І точно вони будуть втікати. Тому що Росія вже готова втікати. Вже готова. Просто вони ще не вийшли зі стану алкогольного сп'яніння тотального. А коли вийдуть, тоді будуть розуміти, що подивляться по сторонах і будуть розуміти, що або ти втікаєш, або ти вмираєш. У них буде вибір такий. Причому бажано, щоб вони далеко втекли, заплатили багато грошей, протягом багатьох років платили, для того, щоб їх діти, коли вони будуть виплачувати репарації 20, 30, 40 років, розуміли, що за все в цьому житті дуже дорого будеш платити, якщо ти приходиш кудись нищити життя інших людей. Це дуже важливо. Це все абсолютно вже я бачу, це природній процес. Мені як набагато легше, ніж багатьом, тому що я це вже бачу. І тому я оптимістично дивлюсь на все, що робить наша армія, незважаючи на ті складнощі, які сьогодні є. Я оптимістично дивлюсь на наші переговори з партнерами, незважаючи, знову ж таки, на те, що ми не можемо пришвидшити поставки певних видів зброї. Я дивлюсь оптимістичніше на наші спільноти, навіть незважаючи на те, що сьогодні дуже тяжко, ми ж дивимося, да, що з нашою енергоструктурою і таке інше, але я оптимістично дивлюся, тому що логіка невмолима. Ми закінчимо правильно все. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Я вам дякую. Да, вам дякую.